До нас звернулися батьки п'ятикласників 24-ї школи міста Луцька. За їх словами, 4 п'ятих класи дирекція школи збирається перевести у приміщення із обдертими стінами, грибком і без опалення. Ці шкільні приміщення раніше орендував один із луцьких коледжів. Батьки кажуть, роз'яснення просили у міському управлінні освіти, відповіді не отримали і сьогодні пішли до управління самі. Нас обурює те, що наших дітей переводять в класи, які повністю потребують повного ремонту, які від'єднані від опалення. Все ж таки, як би там не було, це дітки. І так, як нам дала відповідь директор нашої школи, що ремонти вони робити не будуть. 10 років ці класи були в оренді в технікуму. Тобто орендна плата поступала або на рахунок школи, або управління. Значить, можливо, за ці кошти хай нам управління освіти допоможе зробити ремонт. І питання по опаленню – це саме основне. Ми надсилали звернення, ми хотіли так само про допомогу почути відповідь, ну, якби на наше звернення. Сказали, що в понеділок, вівторок буде комісія, взяли наші телефони для того, щоб разом піти подивитися ті кабінети. Було все зроблено без нас. Ми знали, що знаємо, що була комісія. І прийшли, якби вже самі, за тим зверненням. Хай покажуть той клас, який ми. Тетяна Олександрівна, добрий день. Можна до вас? Добре. В управлінні освіти міста батькам повідомили, керівниця у відрядженні і показали відповідні документи. Ось на її відрядження в Київ, ось запрошення з міністерства. Заступник начальника Тетяна Силка розповіла, що ситуацію, яка виникла у 24-й школі міста, вивчили. Я ще раз вас прошу, щоб ви завтра прийшли на прийом до начальника. Вона скаже результат, якого ми досягли у розмові з директором технікуму. Так. І вирішене питання буде, хто за який кошт і який об'єм буде робити. На батьків ніяких тягар не буде лягати. Разом із батьками ми вирушили до школи. У приміщеннях, які раніше орендував один із луцьких коледжів, обдерті стіни, грибок, зруйновані віконні рами, старі батареї. Директорка навчального закладу нині у відпустці. Не на камеру її заступник Сергій Калуш розповів, поки ці приміщення були в оренді, адміністрація школи до них доступу не мала. Цього року договір про оренду розірвали, бо класи знадобилися школі. Наступного навчального року у їхній школі буде на сотню учнів більше. За словами батьків п'ятикласників, у школі їм запропонували – або діти вчитимуться у цих шкільних кімнатах, або у другу зміну. Ми 4 роки навчалися. Можна сказати, з силами батьків було закуплено дошку, поміняли стільниці на партах, купили стінку в клас, ну і тримали в належному вигляді приміщення. І коли ми прийшли і побачили, що нас чекає наших дітей на 5 клас, ми були просто вражені і вирішили, ну, якби цю ситуацію не мовчати. Чому класні кімнати, які були в оренді, довели до такого стану, за чий рахунок їх ремонтуватимуть і чи вчитимуться у них п'ятикласники, ми розповімо завтра.